Доброто або слова і глави священного тверезіння, вибрані з творів святих і богонатхненних отців, в ньому тим, хто чеснотливий, за діянням та умозрінням, любомудрієм, ум очищається, просвіщається і досконалим стає. У двох томах Том перший, Львів, видавництво Свічадо 2009 року. Частина 1. Передмова Бог, блаженне буття, найдосконаліша досконалість всякого блага і добра, діяльне, преблаге і найвище начало, за своїм богоначальним промислом від віку призначив обожествлення людини. Однак від початку про неї в собі вчинивши раду, у час, коли зволив став свій задум сповняти тож, узявши від землі тіло, а від себе, вклавши душу, сотворив ніби якийсь інший світ, у малому великий за многотою і багатством дарів, і поставив доглядати чуттєві сотворіння і пізнавати тайни духовні, за словами великого Григорія Богослова. І чим же є людина, як не наймайстернішим витвором і боготворним образом, наповненим усіма дарами. Також і заповідь їй дав, аби випробувати її владарювання, і залишив людину на її власну волю, щоб по своїй волі вибрала дане їй і як нагороду за збереження заповіді прийняла істинну благодать обожествлення і стала вовіки осінена найчистішим світлом. Однак «Олукава злобо і заздросте. Не дав цьому звершитися древній начальник злоби. позаздрив він творцеві і творінню, каже Божественний Максим. Йому нехай не явиться дія сили всехвальної благості, котра боготворить людину. Він же, щоб людина за обожествленням не стала причасницею цієї надприродної слави, обманув довірливу людину лестощами септо красномовними порадами схилив переступити боготворну заповідь, і божественної слави, огоре, її позбавив, почуваючись після цього, як якийсь олімпійський переможець бо зміг зупинити сповнення передвічної Божої ради. Та оскільки, за божественними словами, Рада Божа про обожествування людської природи. Триває повіки і помисли серця Його зроду в рід, псалом 32, 11 вірш діла промислу і суду, що ведуть до цього призначення, і в теперішньому, і в майбутньому віці, мають незмінно збутися за поясненням Божественного Максима. То благоволив в останні дні за благістю сам богоначальніше Слово Отче, скинути Князів тьми. І звершити і на ділі сповнити древню істину, свою раду, яку визначив. І ось за боговолінням Отця і за співдією Святого Духа воплотився і нашу природу прийняв, і обожив її, ще й спасительні і богодійні заповіді свої нам дарував, і досконалу благодать Всесвятого Духа свого посіяв у серцях наших. Прихрещені як сім'я Божественне, і за словом Божественного Євангелиста дав нам, що за його животворними заповідями і духовним переходом від віку до віку переживаємо, і сповнюючи їх, благодать, що в нас не зберігаємо, силу на останку плід принести і чадами його бути, і обожитися. Досягнувши звершеності мужа у міру повного зросту повноти Христа. Ефесян, 4 глава, 13 вірш Він був кінцем і звершенням усього промислу слова щодо нас. Але горе, годилося би тут зітхнути тяжко разом із божественним золотоустим, такої бо ми благості і такого благородства вдостоїлися, що душа наша. Очищена в хрещенні Святим Духом світиться ясніше від Сонця, та прийняли ми цю найбоговиднішу світлість немовляти, тому, осліпившись від незнання, а ще більше від темної ночі житейських клопотів, стільки благості поховали під пристрастями, що хвилюємося, аби не погас цілковито Дух Божий, що в нас. Горе немочі нашій, бо погубила нас злоба і негідна наша пристрасть до чуттєвих речей, богомудрі отці добирали способу, як це виправити і досягнути цілковитої тверезости і уважності в усьому і береження ума, щоби відразу їм здобути благодать, себто, щоб до Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Безнастанно молитися не просто умом і устами. Це був відоме всім, хто хоче жити благочесно і легке для кожного, але звернувшись увесь ум до внутрішньої людини, в самій глибині серця, призивати все святе ім'я Господа і в нього просити милости, зважаючи тільки на прості слова молитви. Причину ж такого молитовного діяння і предмет, так би мовити, прийняли від учення самого Господа, котрий одного разу сказав: Боже є царство всередині вас, Лука, 17 глава, 21 вірш. Іншого ж разу «Лицеміри, Очисно спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Матея, 23 глава, 25 вірш. Якщо це сказано не про чуттєву нашу людину, то, звичайно ж, про внутрішню, це діяння взяте ще із учення апостола Павла, який таке пише до Ефесян: Ось, чому я згинаю свої коліна перед Отцем, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дав вам скріпитись у силі через Його Духа. На зростання внутрішньої людини, і щоб Христос вірою оселився у серцях ваших. Ефесян, 3 глава, 14 вірш. Що може бути ясніше від цього свідчення? І в іншому місті співайте, каже, та прославляйте у серцях ваших Господа. Ефесян 5 глава, 19 вірш. Чи чуєш? У серцях каже. Але й Верховний апостол підтверджує, поки каже, почне розвиднятись і рання зоря зійде в серцях ваших, друге послання Петра, перша глава, 19 вірш. Цього ж як потрібно кожному, хто живе благочесно, навчає Святий Дух і в численних інших місцях Нового Завіту. Що можна помітити, коли пильно читати його? Від такого духовного і умовного ділання і одночасного, наскільки можливо, сповнення заповідей та інших моральних чеснот у серці від призивання всесвятого Імени народжується теплота, і духовним за ним дійством нищаться пристрасті. Бо Бог наш вогонь, і до того ж вогонь, що пожирає нечестя. Євреїв, 12 глава, 29 вірш Умже та серце поволі очищуються і з'єднуються. коли ж вони очистяться та з'єднаються, тоді легше сповняти Спасительні заповіді. Відтак плоди духовні проростають і душі подаються рясно всякі блага. І скажу коротко через це швидше вдасться нам дійти до дарованої в хрещенні досконалої благодаті Духа, котра перебуває в нас. Але прихована під пристрастями, як іскра в попелі, побачити, як вона ясно сяє, і просвітитися умом, а отже, і удосконалитися і обожитися. Про це діяння згадують численні святі Отці в різних місцях своїх писань, ніби звертаючи свої слова до тих, що знають про це. Із таких писань. О, возлюблений читачу, складається ця книга: Скарбниця тверезости, сторож ума, танственне училище умової молитви, книга про діяльність, вишукане зображення, необманна провідниця видіння, рай отців, золотий ланцюг чеснот, книга частої розмови з Ісусом Коли ж воно так, настав нині на сприятливий час. Із високим провидінням скликати на духовний бенкет цієї книги всіх, хто не зневажає благої вечері. Прийдіть, отож, прийдіть, їжте хліб отієї духовної премудрости, і пийте вино, котре мислено звеселяє. Прийдіть усі, що є причасниками православного звання, миряни разом з інуками. Що намагаєтесь знайти Царство Боже, котре всередині вас, і у своєму серці маєте захований скарб, що ним є солодкий Ісус Христос, коли ум ваш безнастанним страшним призиванням Господа нашого Ісуса Христа та допоміжними іншими чеснотами, що їх пропонується Книга, звільниться від полону до лішніх і поневірянь. Ви з'єднаєтесь самі зі собою, а самі собою з собою з'єднаєтесь з Богом, як казав Господь, коли молився до Отця, щоб вони були одно, так само, як і ми одно. Івана, 17 глава, 22 вірш. І коли перше з'єднається з другим мисленому відчутті і безсумнівному звіщенні і до першої Божої ради септо обожествлення людини, повернетеся, славлячи Отця і Сина, і Святого Духа єдине богоначальніше Божество, йому ж подобає всяка слава, честь і поклонення на віки віків. Амінь. Великий Отець наш Антоній, верховний серед лику подвижників, прославився в пустелі за царювання Константина Великого. Близько 330 року відріздва Бога Слова, і був сучасником великого Атанасія, котрий докладно описав його життя. Він, хоч і простого роду, і невчений, досягнув вершини чеснотливости і безпристраності, бо мав учителя з висоти, премудрість духа, котра вразумляє рибалок і немовлят. Коли ж вона просвітила його ум. Він подав численні священні і духовні повчання про різні речі та премудрі відповіді тим, що питали, повні душевної користи, що видно в багатьох його писаннях. Крім них, цей препрославлений Отець залишив нам і 170 глав, котрі містяться в цій книзі, а що вони істинно є породженням Його боговидного ума. То це підтверджує преподобномученик Петро Дамаскин і інші преподобні, Та й сам стиль проганяє всякий сумнів, іначе промовляє до тих, що старанно читають, а читаючи, ніби стають сучасниками тієї священної давнини. Та не те дивно, що його стиль це звичайна бесіда, прадавня і призабута, а те, що від такої простоти. Є спасення і користь для тих, що читають, яке ж бо знаходимо запевнення в цих главах, яка з них витікає солодкість, і взагалі, який виявляється добрий звичай і досконалість євангельського життя. Відчують, звісно, цю солодкість ті, що скуштують цього меду, мисленою гортанню ума. Настановим святого Отця нашого Антонія Великого в 170 главах прозвичай людські та благе життя. Перше. Люди часто помиляються, називаючи себе словесними, бо не ті словесні, що вивчили науки і книги стародавніх мудреців, а ті, що мають словесну душу і можуть розрізняти, що таке добро. І що таке зло, і уникають лукавого і шкідливого для душі, благого ж і корисного для душі старанно навчаються, і це чинять вельми благодарюючи Бога. Тільки таких треба воістину словесними людьми називати. друге істинно словесна людина однопильнує, себто того, що коритися і годити Богові. Всіх і тільки того навчати душу свою, як їй добро вгодити Богові, благодарячи за такий повсякчасний Його промисел і управління всіма сотворіннями в усякій житейській пригоді, не мудро ж бо і не дякувати за здоров'я тіла лікарям, що подають нам гіркі і болючі ліки, а Богові за те, що нам видається за скорботи. Не дякувати і не розуміти, що всі вони бувають як належні і на користь нам за його промислом. Таке розуміння і віра в Бога це спасення в досконалість душі. Третє, здержливість, незлобивість, чистота, кріпость, терпіння і подібні до цих великі і чеснотливі сили одержали ми від Бога. Котрі чинять опір і протистоять, і на допомогу приходять у скорботах. Коли в цих словах вправляємося і тримаємо їх на поготові, ніщо вже не буде здаватися нам важким чи болючим, чи нестерпним, бо все це людське і перемагають його чесноти, які є в нас. Про це не думають безумні душею, не помишляють Бо. Що все добре і доречне буває на нашу користь, аби воссіяли чесноти, і Бог увінчав нас, вважаючи набування маєтків і життя, з них тільки за тимчасове марево, і знаючи, що чеснотливе та боговгодне життя краще від багатства. Цього твердо навчайся, і тримаючи це в пам'яті, не застогнеш, не заридаєш. Не докориш нікому, а за все будеш благодарити Бога, бачачи гірших за себе, котрі в славі і в багатстві утверджуються. Люті пристрасті душі, це похідь і слава і незнання. П'яте словесна людина, досліджуючи саму себе, випробовує те, що їй підходить і корисне для неї, і що властиве душі і корисне. А що чуже їй, і так уникає того, що шкодить душі і віддаляє її від безсмертя. Шосте чим поміркованіше живе людина, тим краще їй ведеться, бо вона не клопочеться про багато речей про рабів, орачів і купівлю худоби. Цим бо ми самі себе припинаємо і через це, впадаючи в клопоти, нарікаємо на Бога. А від свавільної нашої похоті посилюється смерть, і перебуваємо в пітьмі гріховного життя, зведені, не пізнаючи самі себе. Сьоме не подобає говорити, що неможливо людині провадити чеснотливе життя можна сказати, нелегко Чеснотливого життя причащаються люди благочестиві, котрі мають боголюбивий ум. А взагалі людський ум є мирський і примхливий, подає помисли добрі та злі, мінливий він за природою і прихиляється до чуттєвих речей. А боголюбивий ум це супротивник злоби, яка сама по собі виникає в людях від лінощів. Восьме Ненавчені та невігласи насміхаються з наук і не бажають до них прислухатися. Бо ж виявиться їхня невченість, і бажають, аби всі були подібні до них, тому то в них нестримні життя та звичаї. вони намагаються, щоб усі були гіршими за них, думаючи, що виправдаються многотою зол, гине і тривожиться безсила душа від злоби, маючи в собі блуд, гордість, ненависть, гнів, зухвальство. Лютість, вбивство, крик, заздрість, лихварство, крадіж, неспокій, брехню, сластолюбство, лінощі, печаль, страх, хворобу, ненависть, докори, безсилля, улесливість, незнання, забуття Бога. Цим і подібним до цього мучиться окаянна душа, що відлучає себе від Бога. Дев'яте. Тих, що хочуть жити чеснотливо і благочестиво і славно, пізнають не за вдаванням і облудним життям, а за ділами, як майстри малярі і різбярі являють свою майстерність, так праведники являють чеснотливе і боголюбиве життя, і як відтенет, відвертаються від усіх лукавих солодкостей. 10. ті, що добре мудрствують, Називають злощасною людину багату і доброго роду, бо вона не має просвідчення душевного і всякої чесноти житейської, а вбогий і раб, прикрашений ученням та чеснотливим життям, є щасливий. проте як мандрівники збиваються з дороги, так і ті, хто про чеснотливе життя не дбає, гинуть, спокушувані похиттю. Одинадцяте Творителем людей належить назвати того, хто може втихомирити ненавчених, або вони полюбили науку і навчання, так само і тих, що перемінюють людей, котрі живуть нездержливо, та чеснотливих і боговгодних належить творителями людей називати, бо вони перетворюють людей, лагідність і здержливість, це благополуччя і добра надія душам людським. 12 подобає людям воістину звичаї і життя своє влаштовувати, як належить, коли вони влаштовані, легше пізнавати Бога. Хто шанує Бога всім серцем і вірою, про того Бог промишляє, щоб Він стримував злостивість і похідь, бо причина всіх зол. Це похить і злостивість. 13. Людину можна назвати або словесною, або такою, що хоче виправитися, а невиправлена не називається людиною. Бо виправитися самій людині не під силу, і таких треба уникати. Хто живе зі злобою, не може той колись увійти у число безсмертних. 14. Коли в нас є словесність, вона робить нас достойними зватися людьми, хто ж відвертається від словесності, відрізняється від безсловесних тільки розташуванням членів і голосом. Тож нехай розумна людина пізнає, що вона безсмертна, і нехай зненавидить всяку соромітну похід, яка буває причиною смерти. 15. як кожний ремісник. Прикрашаючи речі, над якими працює, виявляє свою майстерність, як от-різьбяр, мідник, золотар, срібляр, так і ми, чуючи про добре життя, чеснотливе та боговгодне проживання, маємо являти свою досконалість. Як люди, ми воістину словесні душею, а не формами тіла. Істинно словесна і боголюбна душа. Зразу все житейське пізнає, і Бога люб'язно вмилостивлює і благодарить Його в істині, до нього пориваючись, спрямовуючи всі свої думки. 16. як керманичі спрямовують корабель до пристані, щоб він не вдарився об камінь, підводний чи скелю, так і ті, що про чеснотливе життя дбають, нехай пильно досліджують. Що їм належить чинити, а чого уникати. Істині та божественні закони нехай вважають за корисні для себе, відсікаючи від душі лукаві помисли. 17. Як керманичі та підконюші вправлянням і старанням досягають того, до чого прагнуть, так подобає тим, що прагнуть правого і чеснотливого життя, навчатися і дбати. Щоб жити правильно та боговгодно. Хто бо хоче і думає, що може так жити, віруючи, переходить до безсмертя, 18. Вільними слід уважати тих, що вільні не за станом своїм, а за життям і звичаями. Не подобає бо називати справді вільними князів лихих або нездержливих. Вони бо суть раби природних пристрастей, а свобода і благополуччя душі це правдива чистота і зневага до минучих речей. 19. Нагадуй собі, що завжди подобає вирізнятися благим життям і добрими ділами. Так і хворі думають і визнають лікарів рятівниками і доброчинцями не за словами, а за ділами. 20. Ознаками словесної та чеснотливої душі є погляд, хода, голос, сміх, поводження і розмови вони змінюються і стають кращими адже боголюбний ум словесних людей, пильний воротар загороджує вхід для лихих і соромітніх помислів. 21. Бог учинив душу вільною і самочинною. Щодо діяння і добра чи зла. 22. Словесна душа намагається визволитись від безпутства, гордости, пихи, пристраности, вбивства, крадежів та подібних речей, бо це все діла демонів і лукавої схильності, ретельністю ж і постійною дією усе виправляє людина, бажання котрої не схиляються до лихих насолод. 23. Ті, що живуть невибагливо і недосконало, позбавляються бід і не потребують нікого, хто б їх оберігав, бо, перемагаючи в усьому похідь, легко знаходять дорогу до Бога. 24. Словесним людям подобає прислухатися не до численних бесід, а до корисних якими керує воля Божа, через них люди повертаються до життя і вічного світла? 25. Подобає тому, хто шукає чеснотливого і боголюбного життя, позбутися частого думання про себе та марнотної оманної слави і дбати, аби добре влаштувати життя і помисли, боголюбний бо і незмінний ум. Це піднесення і путь до Бога. 26. Нема ніякої користі з наук, якщо душа не живе благовгодно і боговидно, а причина всіх зол, помилковість, омана і незнання Бога. 27. Навчання доброго життя і дбання про душу чинить мужів благими і боголюбними той, хто шукає Бога. Знаходить його, перемагаючи похідь у всьому і не відступаючи від молитви, такий бо бісів не боїться. 28. Ті, що спокушаються житейськими надіями і тільки на словах знають, що подобає чинити для кращого життя, зазнають чогось такого, як ті, котрі придбали ліки та лікарські знаряддя, а вживати їх не вміють. Ні не намагаються навчитися. Тому причиною гріхів, які ми вчинили, не є ні час, коли ми народились, ні хтось інший, а ми самі. 29. Хто не вміє розрізнити, що добре, а що зле, нехай не судить добрих і злих, добра та людина, котра знає Бога. Коли ж вона не добра, то нічого не знає і не довідається. Бо спосіб пізнати Бога це добрість. 30. Добрі і боголюбиві мужі докоряють за легкі діла тільки присутнім, а не присутнім самі не докоряють і не дозволяють іншим. 31. У бесідах нехай не буде ніякої нороливости. Словесних людей соромливість і ціломудріє прикрашають більше, ніж дів. Боголюбний ум це світло, що освячує душу так, як сонце освітлює тіло. 32. При всіх душевних пристрастях, які є у тебе, пам'ятай, що тим, хто добре мислить і хоче мати дім свій захищений, видається солодким, нетлінне нагромаджування багатств, а правдиві і істинні почесті. Саме вони чинять їх здатними одержувати блага. Багатство бог крадуть злодії і відбирають сильніші. А чеснота душі це єдиний набуток і безчинний, неукрадний, після смерти спасає тих, що нагромаджували Його, тих, що так мислять, не захоплюють мрії про багатство та інші насолоди. 33. Не подобає мінливим і ненавченим людям випробовувати словесних мужів, а словесний муж боговидний, він мовчить багато про що або трохи розмірковує, про потрібне і боговгодне. 34: Хто живе чеснотливо і боголюбно, хай дбає про чесноти душі, бо вони є його власним, добрим і вічною насолодою. І дочасним добром насолоджуйтеся, наскільки можуть умістити і наскільки Бог дає і хоче, з усякою веселістю і благодаренням, отримуючи собі користь, хоч би й дуже помірну. Вишукані страви живлять тіло як природне, а пізнання Бога і здержливість, і добрість, і доброчинство, і благочестя, і лагідність обоготворюють душу. 35. Словесна людина має власну волю від Бога Сотворителя, що сильніший від усякої біди і примусу. 36. Ті, що вважають за нещастя втратити багатство або дітей, або рабів, чи інше майно, нехай знають, що найперше подобає вдовольнятися тим, що Бог подає, і що подає віддавати Його охоче. Та з доброю думкою, анітрохи не засмучуючись його втратою, інакше кажучи, повертання, скориставшись бо не своїм, повертаємо його. 37. Діло доброї людини не продавати своєї волі, щоб прийняти багатство, хоч би його і вельми багато було їй дано. Усе житейське, подібне до сну і вигляд багатства тимчасовий. І нетривалий. 38 Ті, що воістину є людьми, нехай стараються боголюбно і чеснотливо проживати, аби їхнє чеснотливе життя просіяло між іншими людьми, так і мала багряниця, одягнена на білі ризи, прикрашаючи їх, вирізняється і впадає в око, так бо більше старатимуться про чесноти душі. 39. Розумним людям подобає досліджувати свою силу і зростання душевної чесноти, яка є в них і так зростати і протистояти пристрастям, які трапляються з силою чесноти, дарованої їм за природою від Бога. А проти красування і всякої похоті, шкідливої для душі, є здержливість проти трудів і нестатків, кріпость Проти досади та злостивости, незлобивість і подібні до неї чесноти. Сорокове неможливо людині раптово стати доброю і мудрою. Вона стає такою через трудолюбне повчання і дослідження, і випробовування часом із подвигом і бажанням доброго діла. Добра і боголюбна людина, що в істину знає Бога. Не перестає щиро чинити все боговгодне, такі мужі рідко трапляються. 41 не подобає людям, що за природою не схильні до доброго, впадати у відчай щодо себе, слабнути і боголюбному і чеснотливому житті, та зневажати його як недоступне і недосяжне для них, але подобає їм повчатися за силою і дбати про себе самих. Хоч і не можуть вони досконало здобути чесноту та спасення, однак від повчання і бажання або кращими стають, або не гіршими, від чого немає користі для душі. 42. Людина поєднується за умом і з невимовною та божественною силою, а за тілом має спільність із тваринами, і не багато людей, а тільки досконалі і словесні. Намагаються до Бога Спасителя звертати думки і зріднитися з Ним, і це ділами і чеснотливим життям показують: численні ж люди, безумні душею, божественне оте і безсмертне усиновлення, залишивши до мертвої, і нещасної, і короткочасної спорідненості, прихиляючись, мислячи по плоцьки і розпалюючись пристрастями. Відлучають самі себе від Бога і скидають душу з небес у провалля, відкриваючи її від бажання неба. 43. Словесний муж, роздумуючи про співперебування та сопричастя з божеством, ніколи не полюбить нічого земного та низького, але до небесного і вічного підносить ум і розуміє, що є така воля Божа, аби спаслася людина. Воля Божа є причиною усякого добра та джерелом вічних благ людям. 44. Якщо трапиться тобі хтось, хто любить сваритися і сперечатися з тобою проти істини, відразу ж припини суперечку та поступися тому скам'янілому умом. Як і найкраще вино зіпсує погана вода, так і чеснотливе життя. І думки руйнуються через погані бесіди. 45. Коли докладаємо все наше старання і майстерність, аби уникнути тілесної смерти, то набагато більше належить подрудитися нам, аби уникнути смерти душевної. Для того бо, хто хоче спастися, нема ніякої перешкоди, хіба що недбальство та нудьга душі. 46 Усіх, що бояться мислити про корисне і те, що називається добром, вважають за злощасних, а в тих, що розуміючи істину, беззасоромно сперечаються, умертвилось розуміння, і душа їхня звірячою вчинилася, і не просвічується, і вони не знають Бога. 47, різні види тварин Бог вивів із землі. На загальну потребу своїм словом, одних для вживання в їжу, інших для служіння, людину ж сотворив наглядачем над ними, і життям їхнім, і вдячним тлумачем. Тому то людям слід потрудитися, щоб не вмерти звірям безсловесним, не бачивши і не розумівши Бога. Подобає Бо знати людині. Що Бог усе може і ніщо не перешкодить Всемогутньому, Він із небуття все, що схотів, сотворив, і творить словом своїм на спасення людям. 48. Ті, що на небесах безсмертні суть за благістю, котра перебуває в них, а ті, що на землі, смертні за свавільною злобою, котра існує в них. Злоба виникає у безумних через їхні лінощі та незнання Бога. 49. Смерть, якщо люди її розуміють. А безсмертя є, а та смерть, якої не розуміють невігласи, є для них смертю. І не цієї смерті слід боятися, а погибелі душевної, якою є незнання Бога. Оце бо лихо для душі. 50 Злоба це природна пристрасть, тому не може тіло бути без злоби, а словесна душа, про це роздумуючи, струшує тягар природи, яким є злоба, і, позбувшись цього тягара, пізнає Бога всіх і пильнує тіло, як ворога і як орача, не корячись йому. Таку душу увінчає Бог, бо вона перемогла природну пристрасть злоби. 51. Душа, коли пізнає гріх, зненавидить його як найсмердючішого звіра, Непізнаний же гріх любить той, хто не знає його, а він, опановуючи прихильника свого, тримає його в полоні. І так злощасна і окаянна людина ні не бачить корисного для себе, ні не розуміє, але веселиться, бо думає, що гріх. Її. 52. Чиста душа, будучи доброю, просвічується та освячується від Бога, і тоді ум мислить благе і породжує боголюбні слова. Коли ж злобою осквернеться душа, Бог відвернеться від неї, а ще гірше тій душі, котра відлучила себе від Бога. Лукаві біси, увійшовши в помисел до неї, підбурюють її ненаправедні діяння перелюблю дійство, вбивства, крадежі, святотатства і подібне усі бісівські діла. 53. Ті, що знають Бога, наповнюються всякого добра думання, і бажаючи небесних речей, зневажають житейські, Такі бо ні багатьом не догоджують, ні не бувають угодні для багатьох, так що за це їх не тільки ненавидять, а й насміхаються з них безумні. Вони ж від убожества погоджуються все терпіти, знаючи, що для них добре те, що інші за зло вважають. Хто бо розуміє небесні речі, той вірує Богові, знаючи, що всі сотворіння. Залежить від його волі. Хто ж не розуміє, ніколи не повірить, що світ це діло Боже, задля спасення людини він був сотворений. 54. Ті, що наповнені злобою і упиваються невіданням, не розуміють Бога, не тверезі душею. Бога ж, бо розуміти можна, а не бачити. Вельми Він явний у видимих сотворіннях. Як душа у тілі, як тіло без душі не може існувати, так у всьому видимому і живому без бога існувати неможливо. 55. Навіщо сотворена людина, щоб, розглядаючи Божі творіння, уздріла Бога і прославила того, хто сотворив їх для людини. Ум же, боговолюдний це невидиме благо. Що його Бог дарує достойним за добре життя. 56. Вільним є той, хто не служить насолодам, а з мудрістю і чистотою володіє тілом і задовільняється з великою вдячністю тим, що його подає Бог, хоч би й вельми мало того було. Коли боголюбний ум і душа будуть у згоді, умиротворюється все тіло, навіть не хотячи. Коли бо душа хоче, втихомирюється всякий тілесний рух. 57. Ті, що не задовільняються майном, яким мають, і більшого бажають, потрапляють у рабство до пристрастей, котрі бентежать душу і вкладають у неї помисли та мріяння, що теж є лихі, і як за великий одяг заважає подвижникам рухатися. Так само і бажання більшого майна не дозволяє душам подвизатися або спастися. 58 Коли людину до чогось змушувати чи приневолювати це для неї як темниця і каторга. Люби Отже, те, що стається тобі, щоб не мучив ти жорстоко самого себе, зносячи все без благодарення. Одна путь є до цього. Зневажати житейське. 59. Як зір маємо від Бога, щоб розпізнавати речі, які бачимо, що біле, а що чорне, так і словесність дарована нам від Бога, щоб розпізнавати що корисне для душі. Похід же, відриваючи від розсудливости, породжує насолоду і не дозволяє душі спастися чи з'єднатися з Богом. 60 Гріхи це не те, що за природою буває, а те, що за лукавою згодою. Не гріх їсти, гріх їсти без вдячності і нездержливо, адже тіло існує в житті без усякого лукавого помислу. Просто дивитися не гріх, гріх дивитися заздрісно і гордовито, і ненаситно. І нема гріха в тому, коли слухаєш мирно. Гріх, коли гнівливо, і не гріх спонукати язик до благодарення і молитви, гріх до обмови, і не гріх простягати руки до милостині, гріх до вбивства і крадежів. Отак кожен член грішить, свавільно чинячи лукаве замість доброго проти Божої волі. 61. Коли сумніваєшся, що Бог назирає за кожним ділом, розміркуй, що ти людина є і прах, але можеш разом і водночас про різні місця роздумувати і помишляти. Тож наскільки набагато більше може Бог, котрий усе бачить, навіть і таке дрібне, як зерно гірчичне, котрий усе оживляє і живить як хоче, 62 коли, зачинивши двері своєї кімнати і будеш сам, знай, що присутній із тобою ангел, якого Бог визначає кожній людині, з Еліни називають Його домовим бісом. Він невсипущий і неспокушуваний, завжди біля тебе, все бачить, і темрява не має влади над ним. Разом з ним визнавай і Бога, що присутній на кожному місці. Бо нема ні місця, ні речі такої, де не було б Бога, що більший від усіх і всіх тримає у своїй руці. 63. Коли воїни зберігають кесареві вірність за те, що він їх годує, набагато більше належить нам безперестанно дякувати, не вмовкаючи, і годити Богові, котрий усе сотворив для людини. 64 Вдячність Богові і добре життя, це боговгодний людський плід, плоди земні, і не всі в один час достигають, а поступово, залежно від дощів і догляду, так і плоди людські з часом освячуються подбигом і повчанням, кріпостю і здержливістю і терпінням, коли ж через них здаватимешся іншим благочестивим, не вір самому собі. Поки ти в тілі і не гадай, що щось із твоїх діл угодне Богові, бо знай, що нелегко людині до кінця зберегти безгрішність. 65 Нічого нема в людей чеснішого за слово. Таке сильне є слово, що словом і благодаренням шануємо Бога, а лайливим і безчесним словом засуджуємо свою душу. Отож це діло нечутливої людини, звинувачувати своє народження чи когось іншого в тому, що вона грішить, вживаючи самочинно чи слово, чи діло лукаве. 66. Коли тілесні недуги намагаємося стілювати, щоб не сміялися з нас ті, що нас бачать, то набагато більше треба намагатися стілювати душевні недуги. Щоб, коли перед лицем Божим будемо суджені, не виявилися ми безчесними чи насміху достойними, маючи бо власну волю, можемо, коли хочемо, не чинити лукавих діянь, хоч похід штовхає нас до них. Можемо це зробити, і в нашій владі є Боговгодно жити, і ніхто ніколи не примусить нас проти волі вчинити щось лукаве. Так, подвизаючись, будемо достойними людьми Божими, і як ангели, що живуть на небесах. 67. Коли хочемо, можемо бути рабами пристрастей. Коли хочеш, можеш бути вільним і не схилившись до пристрастей, адже Бог тебе сотворив і дав тобі вільну волю, хто перемагає плотські пристрасті, той увінчується нетлінням. Бо коли б не було пристрастей, не було б і чеснот, і вінців, що їх Бог дарує достойним людям. 68. Ті, що не бачать своєї користи і не знають добра, сліпі душею і розум їхній засліплений. Тому не подобає до таких звертати думку, щоб ми зі слабкости не впали в те саме, не передбачивши, що й ми сліпі. 69 не подобає гніватися на тих, що согрішать, хоч би й гріх їхній був достойний мучення, але за самою правдою навертати їх маємо і мучити. Якщо так станеться, або через себе самих, або через інших, гніватися ж чи яритися на тих, котрі надмірно жаліють, не подобає хвалити. За самим добром і правдою подобає карати лукавих. А не за власною пристрастю гнів. 70 душевне збагачення єдине, безпечне і неукрадне. воно провадить до чеснотливого і боговгодного життя та розуміння і творення добрих діл. Багатство ж сліпий провідник і безумний радник, і губить нечутливу душу, яка надмірно і недобре його вживала. 71 Подобає людям або нічого зайвого не набувати, або маючи дивитися на це тверезо і твердо, як на все житейське, за природою тлінне і таке, якого легко позбутися, гидке і крихке, і не слід зневажати того, що стається. 72 Знай що тілесні недуги властиві тілу, як тлінному і природному, тож подобає смиренній душі у болях благодатно виявляти кріпость і терпіння, а не докоряти Богові, навіщо він сотворив тіло. 73. Тим, що змагаються на Олімпійських іграх, овінчують не за першу, другу чи третю перемогу, а тоді, коли переможуть усіх. Що змагаються проти них. Так подобає кожному, хто хоче від Бога увінчатися, навчити свою душу ціломудреності, і не тільки стосовно тіла, а й щодо прибутків, і втрат, і крадежі, і заздрости, і в їжі, і в марній славі, і докорах, і смерті, і у всьому, що тільки є 74 не заради людської похвали подбаймо про добре і богоприємне життя, але заради спасення душі виберемо чеснотливе життя, адже через смерть повсякдень перед очима нашими видима, а людські почесті безвісні. У нашій владі є жити ціломудрено, збагачуватися ж не в нашій владі. Та й що ж, чи не подбає нам осуджувати свою душу за тимчасове прагнення, багатства, що не маємо влади набувати, а бажаємо тільки його, О, як бездумно живемо, не знаючи, що понад усі чесноти вища смиренномудрість, так як вищі понад усі пристрасті, обережливість і похить житейська. 76 Розумним подобає безнастанно пам'ятати, що, переносячи в житті малі і короткочасні труди, величезної насолоди і вічних веселощів сподобаємося після смерти. Тому той, хто бореться з пристрастями і бажає увінчатися від Бога, коли падає, хай не буде малодушний і не залишається в гріху, впадаючи в розпач. Але вставши, нехай ще побореться і потрудиться, щоб увінчатися навіть до останнього подиху, встаючи із падіння, яке трапиться. Адже тілесні труди є зброєю чеснот і спасенні бувають для душі. 77. Житейські незлагоди чинять мужів і подвижників, достойними увінчатися від Бога. Тож подобає умертвитися в житті своєму від усякого житейського, адже мертвий ніколи не буде клопотатися про щось житейське. 78. Не подобає словесній душі, котра чинить подвиг відразу страхатися і боятися страждань, які їй трапляються, аби не була осміяна як боязлива, душа, яку тривожить житейські мріяння. Вийде із благого чину. До вічних благ ведуть душевні наші чесноти, причиною ж мук бувають самовільні людські злоби. 79. Словесну людину поборюють душевні пристрасті через словесні відчуття. Відчуттів вже тілесних п'ять: зір, нюх, слух, смак і дотик через ці п'ять відчуттів. Окаянна душа потрапляє в полон, підпадаючи власним чотирьом пристрастям, душевних же пристрастей чотири марнославство, радість, злість і страх. Тож, коли мудрістю і розсудливістю людина, котра добре воює, подолає і переможе пристрасті, тоді вже не буває поборювана, але мати мир у душі і увінчається від Бога як переможець. 80. Ті, що заночували в заїзді, одержують постіль, ті, що, не маючи постелі, сплять на землі, не більше і не менше хропуть, як і ті, що сплять на постелі, і кінця ночі, дочекавшись, зранку всі разом виходять, несучи тільки своє власне, так само й усі, що ходять у житті, і посередньо, і у славі. І в багатстві живучи, як із заїзду, і з життя виходять, нічого не забираючи зі собою, із житейських насолод і багатства, окрім власних діл, чи добрих, чи злих, що їх вчинили за життя свого. 81. Маючи повну владу, не поспішай погрожувати комусь смертю, знаючи, що за природою і ти підвладний смерті. І що душа зодягається в тіло, як у мертвий одяг. Добре це знаючи, повчися лагідності і чинячи добро, повсякчас дякуй Богові. Адже хто не виявляє милости, той не має чесноти в собі. 82: Смерти уникнути неможливо і немислено. Знаючи це, воістину словесні люди, навчені чеснот, і богоприємного помислу приймають смерть без стогонів, страху і плачу, роздумуючи про її неминучність та про збільшення від житейських зол. 83. Тих, що забули про добре і боговгодне проживання, і не роздумують про добрі і боголюбиві догми, подобає не ненавидіти, а співчувати їм як позбавленим глузду. І сліпим серцем і думкою, приймаючи зло за добро, від незнання гинуть і не бачать Бога, три окаянні і безпутні душею. 84 Про благочестя та благе життя не берися говорити із багатьма. Кажу це не через заздрість, а через те, що непутящі поглумляться з тебе адже свій свого любить. А такі слова не багатьох знайдуть слухачів, а може навіть і вельми рідкісних. Краще не говорити, бо не цього хоче Бог для спасення людини. 85. Душа страждає разом із тілом, але тіло не страждає разом із душею. Коли тіло різате, співстраждає і душа, коли ж тіло міцне і здорове, Разом із ним насолоджуйтеся душевні пристрасті, коли ж душа роздумує, тіло вже не роздумує, а перебуває окремо само собою. Адже роздумування пристрасть душевна, так як незнання, гординя, невір'я, лихварство, ненависть, заздрість і гнів, недбалість, марнославство, честолюбство, незгода, невідчуття добра. Це бо все в душі діється. 86. Роздумуючи про Бога, будь благочестивий, незаздрісний, добрий, чеснотливий, лагідний, готовий на поміч по силі, люб'язний, несварливий та інше, адже це не украдний набуток душі, щоб годити Богові цими чеснотами і нікого не судити, і не говорити ні про кого, що такий то лихий є. І согрішив, але краще випробовувати свої лихі вчинки і дивитися на самого себе, на своє життя чи воно вгодне Богові, що нам із того, що хтось інший є лукавий. 87. Істинна людина клопочеться про те, аби бути благочестивою. Благочестивою є та, що не бажає чужого, а чужим є для людини все сотворене. Тож ти, як образ Божий, усе зневажай. Людина ж буває образом Божим, коли добре і боговгодне проживає. Але це можливо тільки тоді, коли людина відступає від усякого житейського. Хто ж має ум богоприємний, знає, яка буває від нього душевна користь і благовійність. Боголюбний муж нікому іншому не докоряє тим. В чому сам согрішає, а це ознака душі, котра спасається. 88. Усі, що з усієї сили дбають про тимчасове майно і люблять похотіння діл злоби, не знаючи смерти та погуби своєї душі, і не дивляться окаянні на користь свою, такі не думають, скільки люди після смерти страждають від злоби. 89. Злоба це пристрасть природи. Злоба походить не від Бога, Бог дав людям розуміння, знаки і силу ума, котра відділяє добро від зла і вільну волю, недбальство ж і людські лінощі породжують пристрасті злоби, тож причина зовсім не в Бозі від розділу ж думок біси і численні з людей стали лукавими. 90. Людина, котра живе доброчесно, не дозволяє гріховій увійти у душу. Коли ж у душі нема гріха, вона безбідна і безпечна, нею не керує ні злий демон, ні випадок. Адже Бог визволяє її від злих, і вона живе, зберігаючись неушкодженою, як Бог. Коли б хтось такого мужа і похвалив, він сміється в собі з того. Хто похвалив, коли б його хтось безчестив, він ні не відповідатиме тим, що докоряють йому, ні не гніватиметься на слова їхні. 91 Зло йде за природою, як іржа за міддю, і нечистота за тілами, але ні іржі не сотворив мідник, ні породілля не сотворила нечистот, та й гріхи сотворив не Бог. Він дав людині розуміння і розсудливість, аби уникала зла, знаючи, що зазнає шкоди від нього і мучиться. Бережись, отже, щоб, побачившись когось благополучного у силі і багатстві, не похвалив його через демонські мріяння, але нехай смерть буде в тебе відразу перед очима, і щоб ти ніколи не побажав чогось лихого чи житейського. 92. Бог наш дарував безсмертя сущим на небесах, сущих на землі сотворив змінними, а всьому сотворінню дарував життя і рух, і все для людини. Нехай не захоплює тебе житейське мріяння демона, котрий підбурює душу на лукаві помисли, але роздумуючи про небесні блага, кажи: Коли хочу. То в моїй владі є перемогти, і це порушення пристрасті. Не переможу ж, коли запрагну здійснити своє бажання, тож трудися в цьому подвизі, котрий може спасти твою душу. 93. Життя це з'єднання і сполучення ума, душі і тіла, а смерть це не загибель з'єднаних, а розрив їхнього з'єднання. Бог збереже їх навіть після розриву. 94 Ум це не душа, а дар Божий, що спасає душу, і попереджує, і радить боговгодний ум душі, зневажити речі тимчасові, природні і тлінні, а полюбити вічні, нетлінні і неприродні блага і ходити в тілі людини про небесне і Боже. І про все разом умом роздумуючи, і це бачачи. Таким чином, боголюбний ум є доброчинцем і спасінням для людської душі. 95. Душа, коли вона в тілі, відразу потьмарюється, та гине від печалі і насолод. Печаль і насолоди це як слиз для тіла, боголюбний же ум, противлячись, утісняє тіло і спасає душу. Як ворог, що ріже або пече тіло. 96. Ті душі, котрих розум не загнуздує і котрими ум не керує так, аби він отримував і втихомирював їхні пристрасті, стебто печаль і насолоду. Гинуть як безсловесні тварини, коли розум розпорошують пристрасті, вириваючись як коні від підконюшного. 97 Великим стражданням для душі, погибеллю і згубою є не знати Бога, котрий усе сотворив для людини і дарував їм ум і слово, злітаючи, якими людина єднається Богом, розуміючи і славлячи Його. 98: Душа є в тілі, а в душі є ум, а в умі є слово, через які Бог, якого розуміємо і прославляємо. Творить душу безсмертною, даруючи її нетління і вічну радість, адже Бог усьому сущому за єдиною благістю дарував життя. 99 Бог, давши людині волю вибору, як добрий і незаздрісний, дав їй і змогу, коли захоче годити йому. Людина ж годить Богові, коли в ній нема гріха. Коли навіть люди похвалюють добрі діла і чесноти преподобної і боголюбної душі, а осуджують соромітні і лукаві діяння, то набагато більше похваляє їх Бог, котрий хоче, щоб людина спаслася. 100. людина приймає добре від Бога, як від доброго. Задля цього Бог і сотворив її. Зло ж людина притягує до себе через себе саму. І свій гріх, і похід, і нечутливість. 101 Нерозумна душа, хоч і безсмертна вона, і владичиця над тілом, потурає тілу в насолодах, не помишляючи про те, що тілесна насолода шкодить їй, не відчуваючи цього та юродствуючи, вона клопочиться про тілесну насолоду. 102. Бог є благий, а людина зла. Нічого злого нема на небі, нічого доброго на землі. Словесна ж людина вибирає, що краще, і знає Бога всіх, і благодарить, і оспівує Його, і більше, ніж смерть зневажає тіло і не дозволяє звершуватися лукавим почуттям, знаючи їхню згубу і силу. 103 Лукава людина любить захланність. А правду зневажає, не думаючи ні про невідомість і непостійність, ні про короткочасність життя, забуваючи про непідкупність та неминучість смерти, коли ж вона стара і безумна, то як прогниле дерево непридатна ні до чого. 104. Ми зазнаємо задоволення і радости тоді, коли відчуємо смак того, чого потребуємо, хто був спраглий. Той п'є з насолодою. Хто був голодний, той їсть з насолодою. Хто не виспався добре, той спить із насолодою. Кого не ображали, той не знає відчуття радости. Тож, коли не зневажимо тимчасове, не насолодимося вічними благами. 105 Слово є служителем ума. Чого хоче ум, те висловлює Слово. 106. Ум усе бачить, навіть те, що на небесах, і навіть його не потьмарює ніщо, тільки гріх. Для чистого ума немає нічого недосяжного, як і для слова нічого невимовного. 107. За тілом людина смертна, за умом же і словом безсмертна. Мовчки думай, а подумавши, говори. У мовчанні Ум породжує слово, а слово благодарення, яке приносимо Богові це спасення для людини. 108. Хто говорить безглузді речі той нерозумний, бо говорить зовсім не подумавши. Але ти роздивися, що тобі корисно робити для спасення душі. 109. Слово розумне і душекорисне це Божий дар. А слово повне розуму і таке, що досліджує міру і віддаль від неба до землі, і величину сонця і зір є винаходом людини, яка намарно трудиться. Шукає вона того, що не корисне для неї, даремно хвалячись, як той, що хоче решетом воду наносити, адже цього людям неможливо дослідити. 110 Ніхто неба не бачить і сущих у ньому розуміти не може тільки людина, яка дбає про чеснотливе життя і розуміє, і проставляє того, хто сотворив її на спасіння і життя їй дарував. Безсумнівно, знає такий боголюбний муж, що без Бога немає нічого, але скрізь є Бог як неосяжний. 111. Як із материнського лона людина виходить нага, так і з тіла душа нага виходить. Одна чиста, інша світла, одна з гріховними сквернами, а інша чорна від багатьох прогрішень. Тому то словесна і боголюбна душа, пам'ятаючи і роздумуючи, яке лихо чекає її після смерти, благочестиво проживає, щоб не бути за те саме засудженій. Адже не віруючи, нерозумні душею, чинять нечестя і согрішають, зневажаючи вічне. 112 Так як вийшовши з лона, не пам'ятаєш того, що було в лоні, так і з тіла вийшовши, не згадаєш того, що було в тілі, 113. Як вийшовши з лона кращим і більшим стаєш тілом, так і з тіла, чистим і нескверним вийшовши. Кращим і будеш і нетлінним, перебуваючи на небесах. 114. Як тілові, котре склалося в лоні, подобає народитися, так і душі, коли прибуде в тілі, визначений від Бога час, подобає вийти з тіла. 115. Саме так як триматимеш душу, поки вона в тілі, так і вона, вийшовши з тіла, триматиме тебе. Адже хто в добрі і вигоді тримає своє тіло, тому лихо буває після смерти осудити ж душу свою, як безумний. 116 Так як тіло, вийшовши з материнського лона недосконалим не може повернутися, так і душа, вийшовши з тіла і добрим життям, не набувши знання Бога, не може спастися або з Богом з'єднатися. 117. Тіло, з'єднуючись із душею, із темного лона виходить у світ, а душа, з'єднуючись із тілом, замикається в темряві тіла. Тому належить ненавидіти і карати тіло як ворога і супротивника душі. Многота наїдків і смачні страви збуджують у людях злі пристрасті, здержливість же черева, усмиряє пристрасті і спасає душу. 118. Тілесний зір це очі, а душевний зір це ум, і як тіло, що не має очей, сліпне, і Сонця, котре освітлює всю землю, і моря не бачить, і світлом насолоджуватися не може, так і душа, котра не має доброго і благого життя, сліпа і Бога, Творця і доброчинця всіх, не розуміє, і не проставляє, і не тління свого. І вічних благ насолодитися не може. 119, нечутливість і юродство душі ведуть до незнання Бога, а зло народжується від незнання, добро ж приходить людям від знання Бога і спасає душу. Коли ж ти не поспішаєш чинити за своїми хотіннями, тверезий ти і, знаючи Бога, мислиш про чесноти. Коли ж задля задоволення поспішає чинити свої лукаві хотіння, впиваючись незнанням Бога, гинеш, як безсловесні тварини, не помишляючи про лихо, що чекає тебе після смерти. 120. Усе це діло промислу, що сотворене за Божественним законом, і те, що кожного дня сонце сходить і заходить, і плодоносить земля, а все ж сотворене заради людини. Закон визначає і те, що потрібне людині. 121, Усе, що Бог творить, як благий, для людини творить, усе, що людина творить, собі самій творить, і добре, і зле. Тому не дивуйся благополуччю лихих знай, що в містах живуть кати, не тому, що їхнє ремесло добре, а тому, що вони карають тих, хто заслуговує кари. Тому то Бог допускає, щоб лукаві люди мали під своєю владою житейські справи, щоб через них навчилися нечутливі, а наостанку і цих віддає на суд, бо вони, догоджаючи своєму лукавству, чинили лихо людям, а не служили Богові. 122. Якби ті, що пошановують ідолів, розуміли і бачили серцем, що вони пошановують, бо не тікали б окаянні від благополуччя, але бачили добру красу, чин і промисел усього, що бувало і буває від Бога, пізнавали б того, хто все сотворив для людини. 123: Людина, як лиха і неправдива, може вбити, а Бог не перестає дарувати життя навіть недостойним. Бо він незаздрісний і добрий єством захотів, аби постав світ і світ повстав, і служить людині для її спасіння. 124 словесна людина це та, яка зрозуміла, що таке тіло, що воно тлінне і тимчасове, така людина і про душу розуміє, що душа божественна і безсмертна, і, будучи тим, що Бог удихнув людині. Поєдналася з тілом для випробування і обоження. Хто ж зрозумів, що таке душа, той і праведно і благовгодно проживає, не підкорюючись тілою, але бачить Бога умом своїм і вічні блага, що їх Бог дарує душі, бачить умом. 125, Бог, що повсякчас залишається благим і незазрісним, дав людині владу в доброму і злому. Дарувавши їй розум, аби бачачи світ і все, що в світі, пізнала того, хто все сотворив для людини. Неправедний же може хотіти і не розуміти, може він і не вірити, і будувати, і супротивне до істини мислити, таку людина має владу в добрі і злі. 126 Таке Боже повеління, аби душа, коли росте тіло, наповнювалася умом. Аби людина вибирала між добром і злом, що їй до вподоби. Душа, ж, котра не вибирає добра, не має розуму. Тому то всі тіла мають душу, але не про всяку душу скажеш, що вона має розум. Боголюбний розум буває в чеснотливих і преподобних, і праведних, і непорочних, благих і милостивих, благочестивих, коли є розум, людині легше пізнавати Бога. 127. Тільки єдина річ неможлива людині, себто бути безсмертною. З Богом їй з'єднатися можливо, коли помислить, що може. Адже людина, яка хоче, розуміє, вірить і любить, через добре життя буває спільницею Бога. 128. Око бачить те, що видиме. Ум же розуміє те, що невидиме. Боголюбний ум є світлом душі. Той, хто має боголюбний ум, просвітлюється серцем і зрить Бога своїм умом. 129. Ні одна добра людина не є безсоромна, недобра ж завжди лиха і тілолюбна, найперша чеснота людини зневага плоті. Відмова від тимчасового і природного, бо воно тлінне, чинить нас спадкоємцями вічного і нетлінного, якщо це відмова добровільна. А не через убогість. 130. Хто має ум, знає себе, чим він є, знає, що він тлінний, хто ж знає себе, знає, що всі є сотворіння Божі і сотворені для спасення, все розуміти і праведно вірити є у владі людини, такий муж знає достеменно, що ті, котрі зневажають житейські справи, потрудяться найменше. Насолоду ж і вічний спокій одержать від Бога після смерти. 131 Як тіло без душі мертве, так і душа без ума порожня, і царство Божого успадкувати не може. 132. Тільки людину Бог слухає, тільки людині Бог являється, Бог чоловіколюбний, бо хоч би де була людина, там є і Бог. Тільки людина достойна поклонятися Богові. Задля людини Бог переображається. 133. Бог усе сотворив для людини Сотворив небо і прикрасив його зірками. Для людини сотворив землю. Люди обробляють землю для себе, ті, що не відчувають такого промислу Божого, безумні душею. 134. Добро невидиме. Як і невидиме все, що на небі. Зло ж видиме, як і видиме все, що на землі. Добро ні з чим не можна порівняти. Людина, ж котра має ум, вибирає що краще, тільки людину навчає Бог і його творіння. 135. Ум проявляється в душі. А природа в тілі, і ум душевний це обожествлення, а природа тіла це розділення. У кожному тілі є природа, та не в кожній душі є ум, тому то не кожна душа спасається. 136. Душа є у світі, як роджена, а ум вище від світу, як нероджений. Душа, ж, котра розуміє світ і хоче спастися, повсякчас зберігає закон, роздумуючи в собі, який нині подвиг і випробування. І як не можна стримати, ублагати суддю, і як вона гине, і бережеться душа від малої і соромітної солодкости. 137. На землі Бог дав гієну і смерть, на небесах же промисел і нетлінність. А все було сотворене для людини та її спасення, Бог, якому не потрібні ніякі блага, сотворив для людини небо і землю і стихії. Даруючи їй через них усякі насолоди. 138. Смертне підлягає безсмертним, а безсмертне смертним. Служить отож стихії людині за чоловіколюбством і вродженою в них благістю Бога Сотворителя. 139. Убогого і нездатного нашкодити не зараховують до тих, котрі чинять благочастиво. А той, хто може нашкодити, але сили своєї не пускає на зло і щадить смиренних за благочестя до Бога, стяжає добру нагороду і посмерті. 140. За чоловіколюб'ям Бога, що сотворив нас, вельми багато дано людям доріг до спасення, що навертають душі і визводять їх на небеса, одержують людські душі за чесноту нагороду. А за переступи покару. 141. Син у отці і Дух у сині. Отець же є в обох. Вірою все невидиме і все, що можна зрозуміти, пізнає людина, а віра це вільна згода душі. 142. Ті, що з потреби чи змушені обставинами плавають по широчезних ріках, якщо тверезі є, то залишаються живими. Хоч би й могутні були хвилі, трохи погойдавшись на них, не потонуть, а виберуться на берег. Коли ж будуть п'яними, то хоч би й з усіх сил намагалися гребти до берега, переможені вином, тонуть у хвилях. Так само завмирає і душа, впадаючи в нечистоти і в шумування хвиль житейських. Якщо, підвівшись із гріха єства, не пізнаєте, що вона божественна і безсмертна. Через спокусу з'єдналася з тимчасовим, многопристрасним і смертним, що тілесні насолоди притягають її до погибелі, зневажаючи себе та впиваючись незнанням, не дбаючи про себе, гине і вилучається з поміж живих. Як ріка затягає в глибину, так часто затягає нас тіло до недостойних насолод. 143 Словесна душа, непорушно зберігаючи добру волю, загнуздується, як коня, ярість і похить, безсловесні свої пристрасті і перемагаючи, втихомирюючи і перевершуючи їх, увінчуються і сподобляються небесного життя, приймаючи від Бога, що сотворив її, нагороду за перемогу і труди. 144 Воістину словесна душа Бачачи благополуччя лукавих і благоденство недостойних, не бентежаться, уявляючи їхнє задоволення у цьому житті, знає достеменно і непостійність щастя, і невідомість життя, короткочасність проживання і непідкупність суду, і вірує така душа, що Бог турбується про потрібну їй поживу. 145. Життя тілесне і багатство велике, і сила насолод цього життя стають смертю для душі, а труд і терпіння, і вбогість із благодаренням, і вмертвлення тіла це життя і вічна насолода для душі. 146. Словесна душа природне сотворіння, зневажаючи нетривале життя, вибирає небесну солодкість і вічне життя, одержуючи їх від Бога через добре життя. 147. У кого одежа забруднена болотом, той забруднює одежу іншим, доторкуючись до них, так і лихі сваволею і неправедні життям, звертаючись до найпростіших, говорячи з ними про неподобне, як намулом осквернюють душу через слух. 148. Початком гріха є похіть. Через неї ж гине словесна душа. А початком спасення душі і Царства Небесного є любов. 149. Як мідь, якої не бережуть, і належно не обробляють, зогниває від іржі, тривалого зв'язування і невживання, і стає непотрібною і непридатною, так само і порожня людина, що не клопочеться про благе життя і навернення до Бога. Відлучаючи себе через лукаві діяння від Божого покрову, через гріх, що народжується з лінощів, руйнується тілом, як мідь від іржі і стає негодящою і непридатною. 150. Бог є добрий, безпристрасний і незмінний, коли ж хтось вважає за добре і істине, що Бог не змінюється, але не розуміє, як він тішиться добром. А від зла відвертається і на тих, що согрішать, гнівається. Коли ж його вшановують, він милосердний буває. То слід сказати, що Бог не радіє і не гнівається, адже радість і печаль це пристрасті, і дарів йому не приносять, бо це означало б, що його перемагає любов до насолод. Не подобає думати, що Бог буває добрим або лихим, залежно від людських учинків. Він Бо добрий є, і тільки допомагає, і ніколи не завдає шкоди. Завжди такий самий та однаковий. Ми ж добрими, будучи, за подібністю з'єднуємося з Богом, злими ж, будучи, через неподібність віддаляємося від Бога і чеснотливо живучи, тримаємося Бога. Злими ж, будучи, чинимо Його своїм ворогом. Коли ж недаремно гніваємося, а на гріхи, котрі не дають Богові воссіяти в нас, а з'єднують нас із мучителями, демонами, коли ж молитвами і доброчинністю одержуємо розрішення гріхів, то це не означає, що ми пошанували Бога чи змінили Його. Це означає, що добрими ділами і наверненням до Бога ми зцілили наш гріх і стали достойними ще причаститися Божої благости. Тому то Бог так відвертається від злих, як і Сонце приховане від тих, що втратили зір. 151. Благочестива душа знає Бога всіх. Благочестя це не що інше, як творення Божої волі. Знання Бога полягає в тому, щоб бути незаздрісним, чеснотливим, лагідним, благодатним по силі. Приязним, нескверним і чинити те, що вгодно волі Божій. 152. Знання Бога і страх його стілюють від природних пристрастей, коли ж душу супроводжує незнання Бога, невеликовні пристрасті, що є в ній, гноять душу, як від довготривалого гною, так зогниває вона від гріха, причиною чого не є Бог, котрий зіслав людям знання і розум. 153. Бог наповнив людину пізнанням і розумом, намагаючись очистити пристрасті і самочинний гріх, і смертне за своєю добротою перетворити у безсмертне. 154. Ум, котрий є у чистій і боголюбній душі, воістину зрить Бога, неродженого і невидимого, і невимовного, єдиного чистого для чистих серцем. 155. Вінець нетління, і чеснота, і спасення людини полягають в тому, аби благодушно і благодатно переносити незлагоди, а стримувати злість, язик, черево і бажання насолоди це велика допомога для душі. 156. Світ тримається на промислі Божому. І нема жодного місця, де не було б промислу, а промисел. Це самокінцеве Слово Боже, котре творить речовину, з якої складається світ, творець і майстер усього, що є. Неможливо речовині прикраситися без розсудливої сили Слова, яка є образом і ум і передмудрість і промисел Божий. 157. Похідь, яка постає від промислу, це корінь пристрастей, споріднених із темрявою. І душа, котра перебуває в помислі похоті, не знає себе, що вона є тим, що Бог удихнув в людині, і так мчить до гріха, не помишляючи безумна про те, що лихо, яке має бути їй після смерти. 158: Велика і невеликовна хвороба і згуба для душі це безбожність і славолюбство, хотіння зла веде до позбавлення добра. Добром же є без заздрости чинити добро, все, що вгодне Богові всіх. 159. Тільки людина може прийняти Бога. Тільки з цією живою істотою бесідує Бог вночі через сни, а вдень через ум і всякими способами достойним людям сповіщає і провіщає майбутні блага. 160. Нема нічого важкого для того. Хто вірує і бажає розуміти Бога. Коли ж хочеш і бачити Його, подивись на красу і промисел усього, що було і буває Його словом, а все це для людини. 161. Святим називається Той, хто чистий від злоби і гріхів. Тому то це великий успіх душі і вгодне Богові, коли в людині немає злоби. 162. Ім'я. Це ознака, яка відрізняє когось одного від багатьох. Отож безумно мислити, що Бог, хоч він єдиний і той самий, має інше ім'я, Ім'я ж це Бог позначає безначального, котрий усе сотворив для людини. 163 Коли знаєш ти, що чиниш лукаві діяння, відітни їх від своєї душі сподіванням добра. Адже Бог праведний і чоловіколюбний. 164 Людина пізнає Бога, і Бог пізнає того, хто хоче завжди нерозлучно бути з ним. А нерозлучною з Богом буває та людина, що добра в усьому перемагає всяку любов до насолод не через те, що їх мало має, а за своєю волею та стриманістю. 165 Добро чинити тому, хто кривдить тебе, і Бог буде другом твоїм. Ні перед ким не обмовляй ворога свого. Май любов, чеснотливість, терпіння, здержливість. Це бо знання Бога, себто наслідування Бога смиреномудрістю, і такими ділами це ж діла не простих людей, а розумної душі. 166 про тих, котрі насмілюються начестиво називати одушевленими паростками і зілля, написав я окрему главу, щоб найпростіше знали трави мають природне життя, душі ж не мають. Словесною ж істотою називають людину, бо має розум і вміщає науки. Інші істоти земні і повітряні, голос мають, бо дух у них є і душа, і всі ростуть і маліють. Бо живуть і ростуть, але не всі мають душу. Є чотири види істот одні з них безсмертні і одушевлені, себто ангели, інші ж мають ум, душу і подих, себто люди, ще інші мають подих і душу, себто тварини, інші ж мають тільки життя, себто рослини, тільки життя є в рослинах, але нема в них душі, подиху і ума і безсмертя. І всі інші не мають без життя існувати. Всяка ж душа людська завжди рухається з одного місця на інше. 167. Коли приймеш мріяння про якусь солодкість, пильнуйся, аби вона не полонила тебе. І трохи, відхиливши мріяння, згадай про смерть і подумай, що краще бачити в собі цю облуду солодкости і переможеною бути. 168 як у самому народженні є пристрасть, бо що буває в житті, те й підвладне тлінню, так і пристрасті є гріх, та не кажи хіба не міг Бог відітнути гріх? Ті, що так кажуть, говорять нечутливо і безумно. Не подобає Богові відтяти природу, це ж природні пристрасті, Бог задля користи відітнув гріх від людей, даруючи ум їм, знання і розум. І здатність розрізняти добро, аби бачити, як пошкодуємось гріхом, тікаючи від нього. Безумна ж людина йде за гріхом і хвалиться ним, і, ніби потрапивши в світі, перемагається ним, будучи сповита в ньому, і ніколи не може відряктися від Нього, і бачити, і пізнати Бога, котрий усе сотворив для спасення і обожесплення людини. 169. Смертне само себе ненавидить, бо перечуває свою смерть. І безсмертне тому, що добре приєднується до преподобної душі, смертне ж тому, що лихе приєднується до безумної і окаянної душі. 170. Коли ж із вдячністю повернешся на своє ложе. Роздумуючи в собі про благодіяння і Божий промисел про себе, наповнюючись добрими думками, ще й веселячись, тоді буде твій тілесний сон, тверезість душі і стулення повік твоїх істинним видінням Бога, і мовчання Твоє, будучи повне добра, воздасть від усякої душі і сили високу, славу Богові і всіх. Коли ж в людині немає гріха. Тоді саме благодарення вгодне Богові і більше від усякої многоцінної жертви, йому ж слава на віки віків. Амінь.